Близько 540 російських окупантів знищили українські захисники за добу. Відчутних втрат наші воїни завдали і техніці ворога. Мінус 15 танків, 27 артилерійських систем, 12 бойових броньованих машин. Загальні ж дані щодо втрат російських загарбників від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок 2 червня, маємо такі. Українські воїни ліквідували 208 тисяч 910 окупантів. Російська армія втратила 3 тисячі 819 танків і 7 490 бойових броньованих машин. Знищено 3 501 артилерійську систему загарбників та 575 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 335 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 313 літаків та 298 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 6 267 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3 137 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1117 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 465 одиниць. Дякуємо нашим захисникам, приєднуйся до лав Збройних сил України.